А у Кубанського там мужі були зверені. Так показували далекі родственники, які були. Ну, нема, я десь поїхав. Торс. Чотири штуки. А мені вдома чотири штуки, я не порозговорю Кубанського. Ну, не остав. А що ти не забрав? Забрав. Думаю, ти ж мені відписуєш наслідство. Я потім і КамАЗом проїду, розберу.